Поліція та інші структурні підрозділи МВС готові забезпечити законність під час агітаційної кампанії та в день голосування, дотримуючись політичної нейтральності і в ході позачергових виборів народних депутатів Верховної Ради України. Про це йшла мова під час зустрічі керівництва поліції Запорізької області і радника міністра внутрішніх справ. Для попередження будь-яких порушень виборчого законодавства та швидкої реакції на події, що матимуть місце, необхідний діалог працівників поліції зі штабами політичних партій і кандидатів у народні депутати. Вся інформація, надана суб'єктами виборчого процесу, повинна бути належним чином перевірена та кваліфікована відповідно до чинного законодавства. Виборча кампанія президента України була високо оцінена і практично стала еталонною в українській історії до теперішній. Це наша спільна заслуга, і ми розуміємо, що ми так само і під час парламентської кампанії зробимо все від нас залежне, щоб так само високо була оцінена робота і правоохоронної системи, і якісна демократична поведінка українського суспільства. Головні завдання, що стоять перед правоохоронними органами, це реєстрація усіх без винятків заяв і повідомлень громадян, забезпечення рівних прав учасників виборчого процесу, здійснення превентивної роботи серед населення, штабів поліцил та кандидатів, взаємодія із засобами масової інформації та громадськими організаціями. Згадали і про відповідальність за проведення незаконної агітації і підкуп виборців, недопущення використання адмінресурсу і заборону використовувати кошти з інших джерел, окрім виборчого фонду чи державного бюджету. Ми нагадуємо, що максимальна сума ваших подарунків може становити не більше, ніж 57 гривень 63 копійки. Вища від цієї суми вважається підкупом виборців і нами буде кваліфікуватися, згідно Кримінального кодексу України, як підкуп. З початку виборчої кампанії до поліції надійшло 203 повідомлення про порушення. Серед них найчисельніші – це підкуп виборців, 50 фактів, та порушення встановлених правил агітації – 111. В Запорізькій області – 11 повідомлень про порушення виборчого законодавства. Це 5 за публікаціями опори щодо порушень при облаштуванні місць проведення агітації, 2 факти хуліганства і 4 факти незаконної агітації, які на сьогоднішній день перевіряються. На охорону публічного порядку під час позачергових виборів народних депутатів буде залучено близько 5,5 тисяч правоохоронців.